Кому поклонялися наші предки та чи могли грецькі культи прийти в Еладу з території України? Чи зможе Валерій Бебек довести трипільське походження бога Зевса та знайти поховання Геракла у Криму? Дивіться далі. Вітаю вас, шановне товариство. Мене звати Валерій Бебек, а програму «Цивілізація інкогніта». Християнська церква вчить, що Бог був завжди. Він є творцем живої і неживої природи, але канонічна Біблія не дає нам відповіді, чому у Бога міг бути один єдиний син і не було родичів, як у богів Олімпу. І якраз проблеми батьків і дітей у проукраїнських божественних династіях ми будемо досліджувати в нашій сьогоднішній програмі. За християнським вченням Бог має триєдину природу – Бог Отець, Бог Син і Святий Дух. Пізнання Бога у віруючих відбувається через Його Сина Ісуса Христа. Біблія говорить, що Бога ніхто ніколи не бачив. Єдиний Син, який є від Отця, Його об'явив. Власне, дивлячись на Ісуса, ми можемо пізнати, який є Бог. Може, не стільки те, як Він виглядає, скільки який є Його характер. Божу доброту, Боже милосердя, Божу лагідність. Богу християн не випадково чоловічого роду. На думку Валерія Бебека, християнська релігія формувалася в часи патріархального суспільства, де жінку навіть подумки не допускали на божественний престол. Але так сталося, що Божого Сина народила проста жінка Марія. Для мусульман Марія – це самая святая жінка в мірі. Не було до неї лучше, ніж вона, а в Римі її не було лучше, ніж вона. И после ее смерти никогда не будет женщины лучше, чем она. Проте навіть її святість не дозволила Марії піднятися вище богів чоловіків. Але декілька тисяч років до зародження християнства Бог мав зовсім іншу природу. Канонічна історична наука говорить, що матріархат – це надбання землеробської цивілізації. Але знов-таки це не зовсім так. Якщо точно, то це зовсім не так. Бо насправді більше 90% богинь – це жіночої статі, фігурки, які знайдені від Мизина і до Трипілля. У ті часи дійсно духовна влада сакральна належала жінкам, і у них була прерогатива спілкування з Богом, а світська влада належала чоловікам. Безумовно, духовна влада була вищою. Цього разу Валерій Бебек намагатиметься довести зв'язок давньогрецьких богів з територією сучасної України. Одним з покровителів Трої був сонячний бог Аполлон, релігійний культ якого зародився в українському Причорномор'ї. Показово, що видатний філософ Платон стверджував, що підтримує священний зв'язок з богом Аполлоном і є його служителем. Професор Бебек певен, культ бога Аполлона не грецького, а північно-причорноморського походження. Грецькі переселенці, які колонізували північне Причорномор'я у 6 столітті до нашої ери, справді вважали Аполлона головним богом. Це місто Керч і залишки міста Пантікапей, центру Боспорського царства. Тут, де зараз палає вічний вогонь, гордо височив храм Аполлона. Історики кажуть, він мав захищати греків на чужих землях. Культ Аполлона привозился переселенцами как бы с собой. Это был их покровитель. Он их сюда привел, и он должен был обеспечить их благоденствие здесь. И поэтому главный храм, который начали строить пантикапейцы здесь, на горе, на Акрополе у себя, это был именно храм Аполлона. Сонячний культ бога Аполлона був нерозривно пов'язаний з місячним культом богині Артеміди. Если он бог солнечный, она богиня лунная. Если он покровитель искусств, она покровитель всего вечно женственного, всего вечно меняющего свою сущность, какой-то вот ночной, сумеречной такой іпостасі. Проте Валерій Бебек прагне довести, що це не греки-колонізатори принесли свої вірування на українські землі, а навпаки, мовляв, ще раніше, у 2-му тисячолітті до нашої ери, дорійці, які вийшли з території України, принесли у Грецію всі культурні здобутки. Неймовірно, але філософ Станіслав Бондар підтримує таку думку. На моє глибоке переконання, весь пантеон богів, які існували на теренах сучасної Греції, грецьких колоній, був сформований на теренах середнього Подніпров'я. Ті племена, які приходили туди, вони цей пантеон заснували. Валерій Бебек вважає, що навіть головний бог Олімпу Зевс має трипільське походження. Елінська міфологія стверджує, що верховний бог Олімпу Зевс мав батьків.
батьком був бог часу Хронос, а матір'ю була богиня землі Рея. Античний автор Гомер описував Рею як проматір усіх безсмертних богів і смертних людей. Український філософ Микола Чмихов довів, що культ бога Зевса має трипільське походження. Своєю чергою Зевс вважається батьком Геракла, який вважається прабатьком скіфів, і батьком Теукра, першого царя Трої. От якраз теукри, на нашу думку, і є предками сучасних українців. Ще один обожнений герой, син Зевса Геракл, здійснював один із своїх подвигів на території Скіфії і, можливо, навіть народився біля Керчі, припускає професор Бебек. По поводу версії о том, що Геракл являється уроженцем Крима, я бы не стала серьезно относиться к этой версии с точки зрения академической науки. У Керченському археологічному музеї Валерій Бебик натрапив на погруддя Геракла 4 століття до нашої ери, яке на 200 років давніше за подібне, що знаходиться в археологічному музеї в Афінах. На основі цих фактів професор і будує свою теорію про те, що всі культи грецьких богів з'явилися спершу саме у Північному Причорномор'ї. Адже, мовляв, сам грецький етнос склали вихідці з території України. Проте не всі історики готові прийняти таку гіпотезу. Це були племена грецького походження, які мають корні середземноморські. Я не думаю, що такий складний був путь у них. Мені все-таки кажется, что эта теория немножко требует дополнительных подтверждений. Вважається, що це було автохтонне населення. Вважається, що це були прибульці з середнього Подніпров'я, так звані пелазги, про які ми з вами говоримо. Інші вчені доводять, що це були арії, але ми теж знаємо, що арії формувалася арійська нація, бо арійський культурний субстрат на теренах середнього Подніпров'я. Грецький герой Ахіл, про якого писав Гомер в своїй безсмертній Іліаді, також народився в Криму і навіть похований біля Одеси на острові Зміїний, вважає Валерій Бебик. Після того, як закінчилась Троянська війна, Ахіл був убит, его по древнегреческому обычаю должны были сжечь на погребальном костре. Но когда его уже сжигали, его тело, его мать, богиня Фетида, морская богиня, украла как бы тело этого своего сына и перенесла на какой-то далекий белый остров. Когда греки стали осваивать эту территорию в 7 веке до новой эры, встретилась им на их пути одинокий, стоящий посреди бескрайнего моря остров. В Чорному морі є тільки один настоящий острів Змія. Спираючись на всі наведені факти, Валерій Бебик робить висновок, що істинна Елада – це Південна Україна. І хоча на його шляху зустрічається багато скептично налаштованих науковців, він не полишає своїх пошуків історичної правди. Археологічна наука свідчить, що релігійні культи Аполлона, Артеміди, Афродіти, Геракла і Ахіла зародилися в українському Причорномор'ї і до Греції потрапили значно пізніше. Культ бога Зевса має трипільське походження. А в Житомирській області є село Рея, назва якого збігається з іменем богині землі Реї. Вона є матір'ю Зевса. Далі робіть висновки самі. Це була програма «Цивілізація інкогніта». Побачимося на Тонісі. Thank you.